Всім привіт! Сьогодні ми подивимось на кросівки Nike Air Force One у виконанні фонтанка. Як не дивно, у такі скрутні часи до моїх рук потрапила саме модель, названа на честь району в Санкт-Петербурзі. Офіційний сайт Nike каже, що це на честь якоїсь там рейв-культури, вигнанців, культури одинаків, які не згодні з політикою суспільства. Ну, як ми всі зараз знаємо, ніяких вигнанців, окрім тих, хто не хочуть бути призвані до лав армії, на Росії нема. Але ж, тим не менш, ці кросовки названі саме Фонтанка. Що їх відрізняє від звичайних кросовок Nike Air Force One? По-перше, це змінена подошва. Ось тут ми маємо колір білий на білому. Все. Ще хочу додати, що вони виглядають трохи брудно через те, що їм і користувалися вже цими кросівками. Але кольорова гама їх – це all white. Тобто, окрім оцих свуш на язичку, крім того, все повністю біле. Незвичайна форма подошви. Вона ніби розрізана навпіл і трохи сунута. Якщо ви бачите, нижня частина сунута трохи ліворуч, а верхня трохи праворуч. Також це зберігається і тут, і так само в задній частині це можна побачити, і так само на іншому кросівку. Ну, зазвичай почнемо з номеру моделі. Як я кажу у всіх своїх відео, коли ви щось купуєте в інтернеті, завжди перевіряйте номер моделі, дивіться опис на сайті виробника. Зараз у нас DH1290-100. Отже, відрізняється тут саме оця вставка. Мабуть, дизайнери Nike не могли спокійно спати, бо думали про Adidas NMD чи щось таке, то вони додали таку ж саму функцію до подошви кросівок Nike. Подошва таких кросівок трохи вища за звичайний Nike Air Force 1. І на відчуття нагадує Boost. Там, де в районі 5 більш м'яке і всередині більш тверде. Також дивне виконання цих свушів, як бачите, зроблений свуш із замши, і на ньому є ще ніби шматок від іншого свуша. І це все йде назад. Тут так само в нас замша м'яка. До неї причеплений якийсь шмат незрозуміло чого. Я не думаю, що це потрібно відкривати, ну, давайте спробуємо. Ні, мабуть, такі воно не має відкриватися. Виглядає так собі. Добре, ну, очікуємо тоді, що воно отак має бути весь час, не відкривається. І з цього боку свуш продовжується. І з замши. Тут шматок шкіри. І в передній частині також ми бачимо досить дивне таке незвичне виконання. Замша. З цього боку теж вставка із замши. І тут у верхній частині оці такі вушка. Тобто кросівок закінчується ось тут. Де, звичайно, і мав би закінчуватися, але має такий трохи вуха спанєля. Подивіться на це. І знов повертаємося до якості кросівок Nike Air Force. Це звичайні кросівки. Їх купують для того, щоб їми користуватися. Просто виглядає ось так. Як мінімум можна сказати, що виглядає не ідеально зовсім. Але це звичайний кросівок. Давайте подивимося ще на інший.
Так само і на іншому. Трохи краще. Тут трохи гірше. Але в цілому непогано. І ще деталь, на яку я звернув увагу одразу, коли ці кросівки потрапили мені до рук. Дивіться, шов, який має йти по нижній частині. Ось він отак проходить. Бачите? Це не брак. Це навмисно. Такий ніби не будь-як усі. Бунтарський дух виражений в тому, що навмисно зроблені якісь криві шви. Дуже м'яка шкіра, просто у порівнянні з моделями, які я бачив іншими Air Force, набагато кращої, вищої якості шкіра, дуже м'які. Конкретно ці кросівки потрапили під дощ двічі, і через те пішли такі заломи, як ви бачите. Ну, на цьому вони більш явно, ви можете їх побачити на лівому менш виражені, але вони є. І цими кросівками користувались, ну, я не знаю, може кілька тижнів. І потім потрапили в них під дощ, і власниця відмовилась, сказала, що вони вже не виглядають так, от, як вони мають виглядати, і відмовилась від них. І це саме те, про що я казав у своїх попередніх відео. Ви маєте їх доглядати, маєте їх обслуговувати, ці кросівки, щоб вони виглядали бездоганно. Якість шкіри дуже висока. Тобто навіть якщо ось тут була якась, щось зачепилось, я не знаю. Але як не дивно, не дивлячись на те, що шкіра досить м'яка, пошкодження майже нема. Ну, тобто потрібно роздивлятись, щоб побачити, що тут є пошкодження на шкірі. Так само і тут. Ідеальний білий колір. Нікуди не подівся. Дуже класний. З особливостей, що ще можу сказати? Тут у нас є такий язичок. На ньому ці трикольорові свуші. Але під ним є звичайний язичок White over White Nike Air Force One, який є саме таку етикетку ви можете побачити на всій решті моделей Nike. І ще кросівки тут перешнуровані, але металевої таблички Air Force One тут не було. Дуже комфортні. Не знаю, через те, що вони потрапили під дощ, устілка виймається. Устілка ось має отакий колір жовтий. Внутрішня частина виглядає ось так. Там ось, якщо зазирнути в глибину, там є якийсь отвір. Он. Не знаю, чому, що він там робить, але він є і в іншому кросівку теж. Якась вентиляція, мабуть, не знаю. Ось, можна побачити. Ну, так само звіряйте, ще раз кажу, звіряйте всі написи на кросівках, роздивляйтесь, дивіться картинки в інтернеті. Отже, мені ці кросівки були цікаві лише через назву. Мені хотілося побачити, що ж це за така цікава модель. І чому вона має таку дивну назву Фонтанка. Я не міг повірити в це, але це насправді так. Назву отримали на честь району Петербурзі, який нібито є осередком рейвів, осередків бунтівного духу. Ніякого бунтівного духу на Росії нема. Це країна рабів. Країна, де люди не відчувають жодної поваги до себе. І через те вони так легко йдуть на те, щоб творити те, що робить російська армія, те, що робила.
я б сказав, робила російська армія в Україні. Через те, що це нація рабів. Ну і я так розумію, що саме через це більш ніколи ця модель не побачить світ. Ніколи вже Nike найближчі 50 років не зробить кросівки на честь району Петербурга. А так, повертаючись до кросівок, підхід такий незвичний. Я не бачив жодного разу таке виконання свуш. В маркетингових матеріалах я прочитав, що ця частина має комусь нагадувати, що це форма ніби приймача для касет. Але я так розумію, що сучасне покоління, яке зараз є цільовою аудиторією для купівлі цих кросівок, воно навіть не знає, як касети взагалі виглядають. Натякає, ще раз скажу, на NMD Adidas. Більш ніяких асоціацій не викликає. Ну і незвичний зовнішній вигляд. Через це я вважаю, що за кілька років нові такі кросівки стануть раритетом, тому що їх ніколи вже Nike випускати не буде. Ніколи вже нічого в цьому світі не буде названо на честь російських районів, митців, композиторів чи поетів. Тобто, ось вам останній приклад того, що Росія могла стати нормальною країною, але не стала. На все добре. Слава Україні!